Маленькому Дмитрику Приходько вже скоро виповниться 1,5 рочка. За час знаходження в ізраїльській лікарні він подорослішав та зробив прорив у своєму стані здоров'я, розвитку та апетиті. Він допитливий, любить пізнавати світ, радіє усім гостям та активно розвивається. Зубиків вже 17, з гордістю розповідають батьки Олександр та Олена Приходько. Тепер важко згадувати, що більшість часу свого першого року життя дитина провела у лікарнях. Когда началось лечение, начал лучше себя чувствовать и совсем по-другому начал развиваться, расти, как бы совсем другой ребенок. Ты на него смотришь и не скажешь, что он вообще чем-то болеет. Мы будем стараться хотя бы раз в год посещать клинику, но так как он стоит там на учете, и если возникают какие-то вопросы, они всегда с нами на связи, то есть диетолог, сам профессор, вот кинезотерапевт. Я абсолютно каждому из них могу написать на почту и задать нужные мне вопросы. Большое спасибо людям, те, которые помогали. Большое спасибо нашей районной администрации, большое также нашей больнице в Доброслава Лиманского района. Также хотел сказать отдельно спасибо Кутаталадзе Олегу Джумберовичу за его помощь, за его содействие. Он много чего посодействовал в том, что по поводу выдачи нам этих медикаментов. Он также само посодействовал в финансовой помощи. Состояние дитини улучшилось. Після лікування в Ізраїлі молоді батьки тепер зовсім по-іншому дивляться на цю генетичну хворобу. У всьому світі муковісцидоз вимагає повноцінного лікування, якісної реабілітації та спецхарчування, створення певних умов та якості життя. Більш того, світова наука вже знайшла препарати, які допомагають організму самостійно боротися з генетичною недугою, коментує Олександр Приходько. Ті медикаменти, той же самий коректор, так называемый, він не восстанавливает полностью ген, він как бы его заполняет, и він увеличивает жизнь, скажем, ну, больного человека, да, вот с такой болезнью, ну, в разы. Таке складне життєве випробування об'єднало сім'ю. Курси лікування та постійний медичний контроль допоможуть надалі взяти верх над хворобою. Але молоде подружжя спантеличене тепер не тільки долею та здоров'ям свого малюка. На державному рівні вони прагнуть звернути увагу та впровадити цивілізований підхід в лікуванні хворих на муковісцидоз. Так вони ініціювали в соціальних мережах збір підписів та інформаційну кампанію, розповідає Олена Приходько. Создали петицию для больных муковисцидозом и взрослых, и деток, для того, чтобы создали реестр таких больных европейских. Мы очень надеемся, что Министерство здравоохранения нас услышит, наш уважаемый президент откликнется на нашу проблему, потому что муковисцидоз не приговор. Муковисцидоз, ну, с ним можно жить, они тоже люди. Тоже заслуживает, но свой шанс. На моей странице Facebook Елена Приходько есть петиция, вимога решения о створении реестру для хворих муковисцидозом. Нужно перейти по ссылочке и проголосовать. Отже, доля одного малюка отримала шанси змінити майбутнє усіх хворих на муковісцидоз в Україні. Молоді батьки запрошують усіх небайдужих взяти участь у голосуванні та підтримати відповідну петицію. Так, всі разом ми зможемо допомогти та змінити долю багатьох українців та особливо дітей. Бо саме на ранніх стадіях виявлення цієї хвороби важливо не втрачати час.